Так, у 2021 році феодосійські рятувальники тренувалися гасити умовну пожежу на морському нафтовому терміналі. У теорії впоралися швидко, реальність виявилася іншою. Червоні трасери у небі і бабах. 13 жовтня українські дрони атакували феодосійську нафтобазу. Пекельне полум'я та чорний отруйний дим можна було побачити за багато кілометрів від місця влучань. Наприкінці тижня пожежа не вщухала. За даними Радіо Свобода, з посиланням на анонімне джерело, нафтобазу атакували безпілотники Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Окрім нафтобази, вони вразили підстанцію КАФ, що є частиною енергомосту з Росії до Криму. Серед іншого, там були пошкоджені силові трансформатори та диспетчерська. Серія вибухів пролунала і на підстанції Сімферополь. Український Генштаб повідомив, пошкоджено 16 резервуарів із пальним, які вціліли після попередньої атаки. Так, це була вже друга атака на нафтобазу цього року. У ніч з 5 на 6 жовтня там теж палали резервуари з нафтою. І рядом нет, опять горить. У першої та другої атаки є схожий момент – невдала робота російської ППО. Знов трасери в небі і вибух на землі. По дронах працюють стрілецькою зброєю на їхньому підльоті. Чому їх не збили раніше? Можливо, завдяки українським силам оборони, які планомірно знищують елементи російської ППО. Саме ті, що могли б заздалегідь побачити загрозу. Лише за вересень було знищено понад 20 таких об'єктів. Це і радари, і комплекси РЕП, навіть гелікоптери. Чи критичних пошкоджень зазнала нафтобаза, буде відомо згодом. Попередні наслідки – затримка потягів, евакуація людей, перебої зі світлом та водопостачання. Проросійський блогер, за сумісництвом стукач Олександр Таліпов, повідомив про затримання силовиками 4 людей за зйомку роботи ППО над Феодосією. Довготривалі наслідки можуть бути значно серйознішими. Цей нафтоперевалювальний термінал найбільший на півострові. Там відбуваються основні обсяги перевалки нафтопродуктів. Він може приймати судно цілий рік, бо Феодосійська затока не замерзає. Руйнування цього терміналу може призвести до дефіциту пального у російській армії. Окупаційна влада заявляє, що Феодосійська база не входить до ланцюга постачання бензину для півострова. Це підтверджують і українські експерти, вказуючи на те, що цей термінал Росія використовує для забезпечення потреб Чорноморського флоту та окупаційних військ на півдні України.